Келі у Франконській Швейцарії, що в Баварії. Олександр Мегос та його друзі тренуються тут регулярно. 19-річний спортсмен займається скелелазінням з 5-річного віку. Баварець уже не раз вигравав європейські змагання серед юніорів та є одним з найвідоміших у світі скелелазів. На його думку, лазити по скелях зовсім не ризиковано. Гаки в стіні дуже-дуже надійні, тож падати можна без проблем. Матеріал витримує кілька тонн. Скелелазіння небезпечне тільки на перший погляд, однак потім це враження зникає. Скелелазіння уже давно стало видом спортивного дозвілля. Кількість його прихильників за останні 10 років подвоїлась. Постійно робиш нові рухи, можна відкривати нові можливості в собі. Скелелазінням пізнаєш себе. Загалом, це класна річ. Рухаєшся по-різному, шукаєш зачіпки, не потрібно намотувати монотонні кола, як під час бігу. Це завжди виклик і завжди це щось нове, адже цей спорт надзвичайно багатогранний. Від зростаючого інтересу до скелелазіння виграє і спілка альпіністів Німеччини, чи не найбільше у світі об'єднання. У червні вона нарахувала понад мільйон членів. За останні 20 років кількість прихильників скелелазіння зростала поступово, а за останні роки підвищила стрімко. Цей вид спорту став по-справжньому народним. Бум серед любителів полазити по скелях підтверджують і економічні показники виробників спортивного одягу. Фінансова криза їх практично не зачепила, і вони щороку показують прибутки, не в останню чергу від дорогого обладнання для скелелазів. Примітно те, що більша частина покупців – жителі великих міст. Щоб зайнятися скелелазінням, не обов'язково їхати в гори. У Берліні, наприклад, для цього адаптували старі промислові будівлі. Або спорудили скалодроми. Тут спортом можна займатися незалежно від погоди. У Німеччині таких залів нараховується близько 400. Багато хто шукає щодня виклики, і саме це пропонує скелелазіння. Це спорт, де отримуєш або все, або нічого, чи опинишся на горі, чи залишишся внизу. Один з найулюбленіших варіантів скелелазіння – болдеринг. Це коли можна полазити без мотузки і страхового поясу. Початківці можуть обійтись без дорогого спорядження. Для болдеринга характерно те, що ти маєш як об'ємні виступи, так і от, як тут, наверху, невеличкі зачіпки. Тобто ось тут починаєш рух, використовуючи руки і ноги, а ось тут вже тільки хапаєшся. Раніше, щоб видертися на гору, треба було їхати на природу. Побачити скелі для спортсменів було так само важливо, як і полазити. Тільки за поганої погоди вони тренувались у залах. Тепер все навпаки. З цих залів, де є стінки, розвинулись цілі спортивні містечка, куди люди приїздять, щоб полазити. Тепер так само відкриваються зали для болдерингу, який також стає самостійним видом спорту. Взагалі скелелазіння перетворюється на фітнес. І все одно, чи на природі, чи у залі, головне для скелелазів – пізнавати можливості і межі власного тіла. –